Волонтерський штаб «Українська команда» продовжує системну підтримку жителів прикордонних громад Сумщини. Чергову партію гуманітарної допомоги від партнерів з Німеччини доставили на Білопільщину у відділення цілодобового перебування людей, які потрапили у складні життєві обставини. Черговий раз з приємною місією Білопільській прикордонній громаді, центр соціального обслуговування село Куянівка, і маю можливість від волонтерського штабу української команди завдяки нашим німецьким партнерам привезли гуманітарну допомогу продуктову. Це дуже потрібно для прикордонних громад, для людей, які цього потребують. Тому ще раз вдячний нашим німецьким партнерам, волонтерському штабу української команди, які надають можливість підтримувати прикордонні громади Сумщини в такі важкі часи. Білопільська громада від початку повномасштабного вторгнення потрапляє в щоденні зведення про обстріли. Місцевим мешканцям доводиться жити без світла, газу і стабільного зв'язку. У скрутному становищі опинилися люди похилого віку, які потребують особливого догляду та підтримки. За словами завідувачки центру Інни Дурноп'ян, під час війни їм стало ще важче. До них не можуть проїхати діти або ж інші родичі, які залишились за межами України чи просто бояться їхати на прикордоння. Щиро дякуємо волонтерському штабу української команди за те, що вони в черговий раз нам привезли благодійну допомогу. Надіємось на співпрацю, бажаємо всім добра і миру, в першу чергу, перемоги Україні. Волонтери української команди – прості люди з щирим серцем, які готові допомагати всім, хто цього потребує, незважаючи на небезпеку та ризики. За словами самих благодійників, це не остання допомога прикордонній Білопільщині. Потреби жителів знають і роблять все можливе, аби забезпечити їх найнеобхіднішим.